Одягатися тепліше щонайменше до кінця цього тижня рекомендують українці метеорологи. Значне зниження температури викличе холодний арктичний циклон, що рухається із півночі європейської частини Росії. Тож вдень температура повітря не перестрибне позначки 10 із плюсом, вночі ж вдарять морози. Про весняні примхи погоди у сюжеті Слави Зарубінської. Раптову зміну погоди – сонячної на похмуру зі снігопадом на початку квітня відчули на собі росіяни. В Московській області буквально за добу випало більше 10 сантиметрів снігу. Хоча аномально теплий березень не передбачав різкого погіршення погодних умов. В деякі дні температура повітря сягала рекордних 16-18 градусів вище нуля. Я згідна, що це може прозвучати і як аномалія. Оце таке різке зниження температури. І наші східні області України, вони також, там зниження температури значно більше, ніж у нас. Подібні погодні казуси українці відчули на собі рік тому. Тоді наприкінці березня у Вінниці випала місячна норма снігу, а буквально за кілька тижнів температура повітря була майже літньою. В минулому році, 22-23 березня, у нас пройшов територією області дуже активний, дуже потужний циклон, сформований над Середземним морем. Він прийшов через Балкани, прийшов до нас. У нас тоді поділилася наша Вінниччина на дві частини. У північній частині лише 10 квітня розтанув останній сніговий покрив. Цьогорічні примхи погоди для українців виявилися не настільки суворими. Здебільшого похолоданням переймаються фермери та садівники. Тому що весна пішла рання, дерево пішло в рост і практично не передвиділа весна. Дуже чудова зима, 20 градусів морозу, мінус 20 градусів морозу. Всі плодові почки зберіглися. Але якщо буде температура при цвітінні до 2 градусів морозу, вважайте, ми можемо статися без плодів. Мерзнути українцям доведеться недовго. Вже на наступному тижні температура повітря підвищиться до 15-20 градусів вище нуля. За прогнозами синоптиків, весняні місяці будуть теплішими за норму. Щоправда, знову ж таки не обійдеться без різких перепадів температур. Тож тримайте теплі речі напоготові. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».